ще лучше. А потім береш вітогі і його глотаєш. Щось таке, знаєте, для разнообразия. Ось кілограм стоїть 1500, оце кілограм стоять ці кусочки. Що це таке, блядь? Баструма кавказька, теж не їв. Що це таке взагалі? Баструма кавказька. Хто зна, що воно? Баструма, щось знакоме, баструма. Таке красиве з виду. Баструма. Якась колбаса чи... Що значить село я не асфальтірване? Давайте попробуємо. Все, два віда хамона взяв і баструму, я думаю, хватить. Так, люди, зараз мені треба якийсь кусок батона взяв. Оті три пачки я з собою візьму, все попробую. Мені треба. Короче, вечером будуть котлети, добавить туди батона чуть-чуть. Ось якийсь дешевняк. Пофіг. В эти фарш. А остальне, а от може таку булочку. Булочки. Такі булочки красиві, пахучі. Ладно. Приїдемо іще колись. Ще желательно мені купити морські помідори, щоб не це. А він теж не на хамон. Он мужичок раз і хамончик взяв. 109, а там по 96. Може оцей за 90. Ладно, візьму один такий. Зараз. А потім попищусь вже в посаді. Ну, подожди, що тут шнирив, чувак? Хамон Курадо. Що там опять тривога? Якісь акціони, ну. Та короче, він який тужильний. Я і так нормально. Красивий такий взяв. Може хіба що. Та ні, хай буде. Чи може місто тих кусочків отаке щось? А, це 700 гривень. Було б їх два віда, було б проще. Ладно, не будемо заморачуватися. Наступного разу другий попробую. Так, п'ятерка. Опачки. Зараз глянемо. Блін, не проїду. Подивимося, що воно в лінійному.
70, а в принципі нормальний. А, у мене кульок там є. Ладно, ми її замутимо. Бонус. Зараз. Були по 82 у тебе, чи по 84, ну давайте. Возьмемо чутар. Восьмерка. Такі спіленькі треба. Коротше, наш підписник нам повністю дегустацію спонсорує. Ще й он. Ще й помідорки нам. Так що, хвата може, грибує. Грибує останній раз. Так, восьмерочка щось. Так, все, це ми на дегустацію візьмемо з собою в ліс чи до ставків. Що тут потягнуло? 90 грибасей. Так. Я, щоб в АТБ не заїжджати, вже тут все беру зараз і прямиком на хаос. А водичку я ще собі докуплю. Так. І молочини треба 0,5. Так. Зарог би желательно 0,5. А, це кефір. Хопа. Так, є. По 20 гривень почти. Так, а дата ж, треба ж глянути. 29.04, ще 4 дня, але нам на сьогодні. Так, ну вам все я показував в тому відео, не будемо тут зараз зациклюватися. Так, молоко, півбатона, ну це по тому, там он, все ж, поїхали ж на пиво візьмемо. Дві баночки, зараз рішимо. Зараз рішимо. Ну я думаю, Стелла Ретруа, чи Стелла Артруа, правильно, буде от хамон саме то. Та не буду заморачуватися, я її люблю. Ну, по акції. Не дуже класна акція, ну. Все, я буду. Буде крута дегустація. Хамончики Артруа. Там то в АТБ якесь чи латишське, чи яке там пиво по акції. Ну. Такі то по 26 селекшн. Вот это мені нравиться просто. Это дизайн. Картинка. 46. Десь я бачив. 40. Тоже ж по такой ціні. Ну можна от. Ну це таке по чипси.
Под хамон нас будете. А це таке. Ну, теж вроді акція непогана, да? Як ви вважаєте? Напишіть, нормально, тубер по 24,50. Ну, ми сьогодні поблатуємо стели Артруа. Так, ну що? Де всі ці тітки? Та ти диви, взагалі, забили, треба на самообслуживання. Ну, взагалі, водощі. Ну, ладно. Я надіюсь, ви ще не вирубилися, як вчора. Батарея ще не здохла, то есть, в смислі не перегрілась. Старт. Так. Що то, блядь, два? А, пиво світ. Так. Get my. Так. А, забухлішка. Добрий день, я понял. Даже на пиво. А, хай. Та я понял. Дякую. Це нам обійшлося 449 гривень 08 копійок. Тобто, дякуємо Владиславу, повністю от этот чек він нам задонатив. Тобто все, що ми купили за його донат. Ще раз йому дякую. Ну, я вже кучу йому написав, подяк. Так, ладно, все, зараз збираємося. Як класно, людей нема, гуляй. Все, зараз я шурую додому, лягай. Зараз скину це відео вам, що трансляція в нас буде сьогодні після обіду. Щоб ви більш-менш, хто подивиться, були в курсі діла і, можливо, зайшли, як буде бажання. Так, це ще з роботи всяка хрі. Сьогодні ми шикуємо. Так що, якщо когось буде бажання, можете там чутар задонатити, щось я куплю таке за тестом. Може якесь пиво, може якусь їду. Ну а так, тільки від вас требується лайк і підписка. В принципі. Кульочок взяли бонусом. За те, що ми на полпуска скупилися. Так, зразу. Підождіть. Так, зразу ключики достав. Так, все. Ви рівно йшли.
Азов. Ой-ой-ой, почем я там цокну? Что у нас тут? Айфончики 11 Pro. У мене всю жизнь андроїди. Ніколи не хотілося айфон. Тось не будемо змінювати андроїду. Колись прийдемо, як все буде відчинено. Ух ти, який там мопедка. Телевізори такі конкретні. Дивіться. Електро. Де її тільки ставиться. Якщо жити в частному секторі, то, звісно, круто. Стоїть наш кінь, жде. Ось жіночий електро. Для дівчат, для жінок, для бабушок-балабушок. Тільки за пенсію, звісно, не купиш. Що вони граються на той Ауді? А, обкаточка. Це, мабуть, ви вигнали з цього, з екватора. Кінь нас дождався. Все, молодець. Сьогодні ми заправимося з тобою пивком, хамоном. Буде все норм. Чи вони вчаться кататися, вчаться їздити? Так.